Ковинського. Ну, я хочу сказати, що саме головне питання, я на саме наголошую, будуть наголошувати всі наші підприємці, це сьогодні наша зайнятість, от наше майбутнє, от, і щоб зберегти наші робочі місця. Все-таки не багато, не мало, а вже була сказана цифра, 500 підприємців на ринку, от, не знають, що з ним може бути завтра. Худо-бідно, але ми все-таки кінці з кінцями стягуємо, і ця робота, і ми нічого нікого не просимо. Я б хотів звернути на такий аспект, що от за той час, який був тут на ринку, взагалі, якщо планується якась реконструкція або якісь такі великі події от, на будь-якому ринку, то повинні обговорюватися і враховувати думку людей. Ви собі уявіть, що за 8 років, це я точно знаю, я працюю 12 років на ринку Буковинського, за 8 років ні разу не було зустрічі з колективом ринку з сторони засновника. Ми спілкувалися з директором. Директор, треба віддати, нормальна людина, з якою можна вирішити питання. Але ви розумієте, якщо йдуть поточні справи, то поточні справи можна вирішити і на рівні директора. Але є питання глобальні, які сьогодні, вибачте, сьогодні директор є, це менеджер найнятий, завтра його може не бути. От. Але якщо була б зацікавленість, мені кажеться, засновник повинен був, він має бізнес-план, це нормальна, нормальна така ситуація, коли приходить до колективу людей і говорить так, от дивіться, у мене такі плани до покращення ситуації на ринку. Я би хотів вислухати людей. А що думаєте по цьому ви? Ваші пропозиції. Знаходимо спільну мову, знаходимо якийсь компроміс і далі ми працюємо. Ну не вже за 8-9 років не разу. Пропозиції з нашого ринку, чи були пропозиції від колективу? Так, були. Були самі такі, а от а хто найме зал, а хто катану вже, якщо вже такі вже бідні, вже по 5 гривень зберемо чи по 10, винаймемо зал і обговоримо. Ну, согласіться, що спілкуватися з цим потрібно, це живі люди, і нікуди від того не дінеться. Ну, звісно, наш ринок десь буває, називають якісь там, от, кажуть, там Шанхай, ви знаєте? А це, мені кажеться, цілеспрямовано велося, щоб оце був такий Шанхай. Чого? Наприклад, якщо продовжується термін дії оренди землі ринку на 3 роки, то підприємця продовжують всього на рік. От. Тобто, ну, я і оці слухи 10 років ведуться, що от буде, от буде. Ну, який нормальний підприємець захоче вкладати кошти в ринку і щось облагородити, хоча можна було б значно покращити зовнішній вигляд ринку, от, навіть за счет тих самих підприємців. Але коли ми не знали, що з нами буде завтра через рік, відповідно, вкладати кошти ніхто не захотів. От. Я хочу сказати так, що сьогодні за нами ніхто не стоїть. От, ми ні на кого не працюємо, от, ми захищаємо свої інтереси, в першу чергу. От. І саме перше треба думати, звісно, за людей.